Велике бажання зустріти і привітати героїв Паралімпіади – це ще не все. Куди їхати, о котрій чекати – проблеми з цим виникли не лише у журналістів. Призначений час в останню мить змінили через напружений графік голови обласної ради, а місце зазначили дуже непевно. Наразі якась стела названня Дніпропетровська. Я ж це сам не знаю. Я себе знав, у мене ні родственники, ніхто не може приїхати, тому що я не можу пояснити, де це знаходиться. Мы уже, в принципе, почти приехали, но дело в том, что нам сказали раньше 12 не приезжать, позвонили начальству. Не могу такое вам прокомментировать, мы вот просто ожидаем, их сами приехали с пресс-конференции, которая была в 11. Та от довгоочікувана зустріч. Зараз до Дніпропетровщини повернулася перша група спортсменів-чемпіонів. Лідія Соловйова – тричі призерка. Два паралімпійські рекорди з важкої атлетики та золота медаль. Спортсменка розповідає, мету брати золото ставила перед собою передусім. Та головна подяка від неї – тренеру. Коли б не він, можливо, і не брала б участі у змаганнях. Я була впевнена, як ніколи, як на цій Олімпіаді. Я, в принципі, думала, що я її буду завершати. Потому что пятая паралимпиада, все-таки тяжело. Он мне говорит, нет, будем работать, будем работать. Станіслав – гравець української паралімпійської збірної з футболу. На його шиї – одна з 14 командних золотих медалей. Він каже, приклад мужності та надзвичайне натхнення надали українським паралімпійцям – воїни АТО. За счет самоотдачи, за счет, наверное, наших воинов АТО, они нам показали вот это вот стремление к победе только за счет, наверное, них. Ну и Україна повинна всюди жити, і Україна переможе. Оганес Микрчан – один з 9 тренерів, які готували паралімпійців Дніпропетровщини. Вважає саму цю Олімпіаду дуже складною, адже суперництво напружує не лише спортивний азарт, а й суми грошової винагороди. Тому боротьба жорстока. Це дуже складні змагання. Вони не порівняні з змаганнями інших рангів, там чемпіонату Європи, чемпіонату світу. От тому напруження сумасшедше, боротьба сумасшедше, підстегується матеріально. 17 спортсменів Дніпропетровщини вибороли 30 паралімпійських медалей. 13 золотих, 9 срібних, 8 бронзових. З них 29 особисті і 8 командні. Окрім пошани та вдячності, спортсменів чекають грошові винагороди з обласного бюджету. Олевтина Варава, новини 9 каналу.